Коротше, дивіться, який прикол. Бачите, чого свистить? Думав, що ремінь. Потім думав, що турбіна свистить. Виявляється, шпилька відкрутилась на колекторі. Щоб ви собі знали, болячки. Мерсовські, не знаю, не мерсовські, але дуже багато є ситуацій, де 2,2 двигун. І отака от штука. Все, дядьки, от дивіться, газую. Не чути ніякого свисту. Бачите, я більше скільки? 9 місяців десь від'їздив з цим свистом. Я все думав, що то ремень, чи то турбіна, чи то ще щось. Все переміняв. Отак би все робилося, як це, а? Просто піджав гаєчку.